Першокурсник Павло Петрикевич навчається в радіотехнічному училищі. На практичному занятті виготовив схему, на якій студентів вчать перевіряти, чи немає короткого замикання у приладі. Ну, зараз ми робимо, це виходить, схема для перевірки короткого замикання. Виходить, ми спочатку брали на текстоліт, перекидали схему з фотобумаги. Потім робили дорожки, стравили, зробили дорожки. Потім ми зробили, просверлили дирочки, щоб поставити ці елементи. Після цього всього ми їх спаяли. Разом з викладачем Павло перевіряє, чи працює схема. Два діоди – це лампочки, виходить. Якщо немає короткого замикання, то буде світитися червоно, якщо є зелене. Бачите, це нам індикує, що це у нас підключно правильна схема. Тобто у нас немає короткого замикання на даний момент часу. В училищі є 8 майстерень, тільки одна з них обладнана сучасною технікою. Тут працюють електромонтери. Студент Антон Качук каже, виготовив макет того, як електроенергію використовують в приміщенні. Уже з старим обладнанням ми працювали, приступили до нового обладнання. В даний момент ми розпочали з того, що розкинули повністю проводку по ізоляційним трубкам, гофрам так званим. Далі пішло підключення до перемикачів, вимикачів, перехідних вимикачів, розеток. Для того, щоб ми вже могли якісь контакти могли з'єднувати. Знання вже я практикував себе вдома по зміні розеток. Моя мама мені попросила, ти сказала, ти як електрик, ти маєш це знати. Тому я зробив і здебільшого в мене це виходить. Два корпуси училища збудовані понад 40 років тому. Капітальний ремонт тут не проводили. Тільки в одній з майстерень частково оновили обладнання, каже заступниця директора з навчально-виробничої роботи Галина Писаревська. Ми зараз знаходимося в тій майстерні, де зроблений потужний ремонт. Ми би хотіли, щоб кожна наша майстерня мала таке сучасне забезпечення відповідно до європейського зразка. А як ви розумієте, що на цю майстерню пішло 630 тисяч для оснащення, то не менше потрібно і на тих 7, які в нас ще є. Крім майстерні, ремонт потрібний і в кабінетах. Також в училищі хочуть запровадити заходи з енергоефективності, каже директор Савелій Одайський. Тому вирішили брати участь в програмі від Євросоюзу. Перша задача – це переобладнати навчальний заклад для того, щоб люба вікова категорія, а також люди з певними фізичними додатковими потребами могли навчатися. Програму «Кращі навички для сучасної України» від Європейського Союзу впроваджують в 7 областях України. На її реалізацію виділили 58 мільйонів євро, 21 з яких мають витратити на обладнання та інфраструктуру закладів. На Буковині обрали 3 училища. Ми вибрали найцікавіші проекти і вибрали ті, які по тих напрямах, які пропонувало нам міністерство. Це саме сільське господарство, це вище професійне училище номер 24 міста Заставна. Це училище 8, яке планує створити центр готельного напряму. І училище радіоелектроніки з січня місяця. Очікуємо вже, що до нас в область приїдуть представники Європейського Союзу спільно з представниками міністерства, які будуть визначати, на які першочергові потреби потрібно спрямувати ці кошти в 3 закладах системи Чернівецької області. Завершити програму планують до 2023 року. Христина Томовичук, Володимир Дорош. Новини на Суспільному.